Презентацію колекції чорних суконь Возіанова розпочали творчий вечір. Дизайнер показав, які ідеї з полотен Малевича втілити в одязі. Ці сукні виглядають як головні символи творчості Малевича. Це квадрат, чорний хрест і чорне коло. Від мене там тільки 4 надріза на двох картинах, і все це перетворюється у сукні. Документальний фільм «Малевич» уже презентували у столиці та низці обласних центрів. На часі показ житомирянам. Дослідники знайшли зв'язки відомого художника з Житомиром. Також я знаю, що Малевич приїжджав декілька разів до Житомира, тому що тут його жила сестра за адресою Шелушкова 1. І там теж дуже багато цікавих історій. Мені хочеться поділитися тими емоціями, які я отримала. І, власне, тому сьогодні тут фільм про Малевича, який має підсилитись оцими емоціями від Федора Возіанова. І вже приїжджала сюди Тетяна Філєвська, яка, мені здається, зробила неймовірну працю, дослідження, написала книгу «Малевич. Київський період» і продовжує дослідження, і, власне, все це про нашу ідентичність. Документальний фільм «Малевич» – це копродукція України і Італії, створена за підтримки Держкіно України та Міністерства культури Італії. Це фільм, який розповідає про українське коріння Малевича, а також про вплив української народної культури на світовий авангард і абстрактне мистецтво супрематизму, зокрема. Режисер, котрий працював над фільмом, наголошує, прагнув відкрити творчість Малевича ширше, аніж кілька широко відомих полотен. Каже, що повнометражний документальний фільм спонукає до глибокого осмислення постаті митця. Чорний квадрат, от це перше, що бросається в очі, Малевич, чорний квадрат і все. Ми привикли к каким-то штампам, калькам. І от фільм дав нам можливість глибше узнати цього чоловіка, узнати його внутрішній мир, узнати космос Малевича. Многие не знают, что Малевич родился в Киеве. Собственно, и идея нашего фильма была показать вот эту связь Малевича и Украины. Автором сценария была Тетяна Філєвська, відомий дослідник Малевича в Україні. І вона, в принципі, була головним героєм фільму, яка досліджувала саме походження і основні факти, пов'язані з Малевичем. В фільмі можна буде побачити єдину хроніку, яка збереглася, де можна побачити Малевича. Також цікавий факт те, що Малевич в 27-му році намагався зробити супрематичний абстрактний фільм. Він зробив повну його розкадровку. Вони не змогли втілити це в життя, тому що на той момент просто не існувало кольору, тільки було чорно-біле кіно. І ми якраз відновили ці розкадровки. Казимиру Малевичу виповнилося 48. На той час він вже створив власне напрям у мистецтві супрематизм, мав учнів, його знали в усьому світі, але сам він ніколи не бував за кордоном. Нарешті, після численних прохань, радянська влада дала йому дозвіл поїхати на Захід. Малевич відвідав Варшаву і Берлін, звідки його несподівано відкликали. Через 20 років після смерті Малевича серед залишених у Берліні паперів знайшли сценарій фільму з написом «Для Ганса Ріхтера». Ще через 15 років німецький художник і режисер-авангардист спробував екранізувати цей сценарій. Ми спробували з'ясувати, чим завершилася ця історія, і вирушили на пошуки фільму за сценарієм Малевича. На початку ми уявити не могли, скільки відкриттів нас чекає.